На світовому фестивалі бойових мистецтв у Чехії Гаррі Осідлевич виступав у трьох версіях – двох демонстраційних і одній повноконтактній. Вперше йому довелося битися в клітці, і хоча на це спортсмен не чекав, та виграв срібну медаль. У мене було три суперника, один спортсмен був із Польщі, другий спортсмен був із Чехії, і в фіналі за перше-второе місце з чехом я проіграв, мені не хотіло немножечко виносливості, і таким образом став вторим на цих соревнованнях. Ще дві срібні медалі Гаррі Осідлевич здобув за демонстрацію техніки в м'якому ката і в ката з шаблею. В категорії майстри разом з хмельничанином змагалися ще четверо бійців в кожному з розділів. А його донька і вихованка Єлизавета Осідлевич виступала у важкому стилі ката в показовому бої. Это демонстрация техники жестко, с жестким выполнением. Она выступала как с оружием, так и без оружия. И у нее большое количество, кстати, соперников было, 16 человек и в том ката, и в том ката. И она одержала второе место по хард-ката и второе место по демонстрации техники с оружием. Очень обидно. Она вышла на вердикт с финалисткой и сделала маленькую ошибку, то есть там в одном из движений она не захватила палку. Перше місце Ліза посіла в семі-контакті, обмеженому двобої, вигравши в фіналі в учасниці з Польщі. А в ці дні наші спортсмени змагаються за першість чемпіонату України з рукопашного бою на Київщині. Это самые серьезные, самые сложные соревнования именно по мастерству спортсменов, которые будут участвовать со всех регионов Украины, и по количеству спортсменов в весовых категориях. То есть там в основном по 20, по 25, по 30 человек. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.